Герої нашого наступного сюжету добре знають, що таке обіцянки, цяцянки. Кожен із них знайшов підходящу вакансію, прийшов на співбесіду та раптом щось пішло не так. Що тільки не вигадують роботодавці, щоб упіймати на гачок безробітних українців. Дивіться. Олександр – випускник університету. Хлопець добре розбирається в техніці, вміє ремонтувати системні плати, відеокарти та планшети. Тож саме ці навички вказав у резюме, яке опублікував на сайті пошуку роботи. Не минуло кількох днів, як зацікавлений роботодавець зателефонував з невідомого номера. Просто позвонили і пропонували під'їхати на собеседування. Олександрові запропонували працювати в офісі, наповнювати сайт рекламною інформацією. Фірма, куди його покликали на роботу, продавала фармацевтичну продукцію. Я під'їхав в офіс в районі метро Шулявська. Я обрадувався, це недалеко від дому, думаю, 3 остановки на метро. Щойно хлопець прийшов до офісу, ще не встиг нічого зрозуміти, як йому сказали. От вам саквояж із чим-то, непонятно з чим. Сказали, беріть, зараз ми поїдемо на місце. Хлопець подумав, що офіс розташований десь за містом і, не вагаючись, поїхав з координатором та групою стажерів. До того ж, за роботу обіцяли гарну плату. За неділю вони заплатять 1000 гривень. Щойно вони зайшли до електрички, почалася вистава. Координатор дістав із пакетів баночки, креми і мазі, зубну пасту і став пропонувати їх пасажирам. Це він так показував стажерам, як їм доведеться працювати. Виявилось, електричка – це і є обіцяний комфортабельний офіс. А нав'язування якихось баночок пенсіонерам – це робота менеджера. Ось ця зубна паста відбілює зуби. Олександрові така робота не була потрібна. Він вийшов на першій же зупинці, зрозумівши, що його надурили. Але вже встиг далеченько від'їхати від Києва. В результаті нам ще 40 хвилин прийшлося чекати просто електричку на морозі. Я просто простудив почки. Не заробивши жодної копійки того дня, хлопець ще довго лікувався. Я потратив менше 2000 гривень на лічення, але для безробітного це достатньо. Та якщо Олександр просто захворів після невдалої співбесіди, то Анатолій через заманливу вакансію міг мати реальні проблеми із законом. Учитель історії за освітою, діджей у нічному клубі за покликом серця. Анатолій нещодавно вирішив розширити свої горизонти. Аби не байдикувати в день і водночас заробляти на корм для свого чотирилапого улюбленця, вирішив знайти підробіток. Потрібна людина для модерації реклами. І від 2 до 4 годин в день можу собі обирати сам час і заробляти ти будеш там в районі 400 гривень. Заманлива пропозиція одразу ж привела його на співбесіду. Офіс вселяв довіру. Великий, просторий та з багатьма працівниками. От тільки вислухавши деталі вакансії, з'ясував, стажуватися ніде, бо вільних комп'ютерів немає. Концепція роботодавців умить змінилася. Давай, поки в тебе є вільний час, ти можеш пройти там часткове стажування в метро, порозвішувати, порозклеювати оголошення. Ми тобі ще за це, каже, нормально заплатимо. За 80 вагонів – 450 гривень. Йому пропонували засмічувати вагони метро невеликими рекламними налівками. Зокрема, рекламувати послуги ортодонта та автомийки. Гроші за роботу обіцяли вислати на картку за кілька днів. Я це все слухаю, думаю, ну бред собачий, чесно. Бо буквально напередодні в метро почув застереження. Диспетчер говорить, типу, що якщо ви замітите, що людина якась розклеює несанкціоновані оголошення, зверніться, будь ласка, в поліцію або там до кондуктора. Відчуваючи себе обдуреним, пішов геть. Уже на виході помітив, що працівники в офісі не розміщують рекламу в інтернеті, а лишень розповсюджують оголошення про вигідну роботу на різних платформах. Не хочу проблем ніяких за те, що я там щось наклею, до чого я відношення взагалі не маю. Та гарантований штраф у кілька тисяч гривень – ніщо порівняно з тим, що пережила Станіслава, шукаючи для себе роботу. Станіслава, попри молодий вік, уже має чималий досвід роботи адміністратором. Вона працювала у фітнес-клубі і шукала подібну вакансію, але на кращих умовах. Приобрела собі газетку, пропоную роботу, іщу роботу. Знайшла в газеті цікаву вакансію. Обіцяли платити щомісяця по 5 тисяч гривень. Одразу зателефонувала і домовилась про співбесіду. Оказалося, це звичайний дім, жилий дім. І вхід був через парадне. На 5-му поверсі офіс. Двері відчинила жінка років 30. Приємна зовнішність, охайний одяг – все начебто нормально. Коли я зайшла, вона мене зустріла
И сразу закрыла за мной дверь на ключ, и ключ она тоже достала, забрала с собой. И сказала вещи личные, сумку с документами и телефон оставить в коридоре. Жінка провела Славу до кімнати і почала ставити звичайні питання про вік, досвід роботи та сімейний стан. Смутив мене следующий вопрос: смогу ли я разговаривать со взрослой женщиной на тему секса свободно? Я, конечно, немножко смутилась, но первая мысль была, это что, возможно, это какая-то проверка на стрессоустойчивость или еще что-то такое. Таке запитання Славі поставили не просто так. Она мне начала рассказывать суть, так сказать, работы. Их фирма занимается эскорт-услугами, и что мне нужно будет набирать персонал, вот именно вот таких девушек, которые готовы там сопровождать мужчин и, если что, остаться с ними на ночь. Я поняла, что мне уже пора собираться домой. Очень напрягало то, что и телефона у меня нет при себе. Дівчині стало страшно. Вона не хотіла залишатися в підозрілій квартирі більше ні хвилини, але вийти так просто відразу не змогла. Спочатку їй сказали, що немає ключа, далі ще гірше. Ви не можете просто так уйти. Ви повинні зараз поїхати на квартиру к дівчатам. Привітна жінка говорила, що зараз приїде фургон і її повезуть знайомитися з дівчатами. Ну тут я вспомнила, що я приїхала не одна, і я їй об этом прямо і сказала, що у мене внизу живе муж, ми його з собою візьмемо. Після цих слів і ключ від замкненої двері знайшовся, і їхати вже так терміново нікуди не треба. З дівчиною попрощалися та обіцяли зателефонувати. Я рассчитывала устроиться менеджером по набору персоналу, но, к сожалению, это оказался бордель. Станіслава після тієї невдалої співбесіди на роботу таки влаштувалася, як і хотіла, адміністратором. Вакансію знайшла в інтернеті на спеціалізованому сайті. Тепер вона впевнена, що там хоч якось перевіряють роботодавців та їхні оголошення ще перед опублікуванням. А от вакансіям у газетах та на вуличних стовпах більше не довіряє. Як у представника правоохоронних органів, напевно, у вас викликає найбільшу зацікавленість історія Станіслави. Дівчина зробила більше, ніж правильно, коли розвернулась, просто-напросто і йшла. Тому що багато дівчатки у нас іноді соглашаються на такий вид роботи, вважають, що все нормально, все законно, не видя ніякої преступної діяльності в своїх діях, хоча це не так. Це не просто обмануті сподівання, це іще і великий ризик. Якщо би вона согласилась, то обов'язково уголовна відповідальність. Далі в головній темі, як наші журналісти слідкували за тим, хто і де знімає гроші з картки, на яку ми відправили передоплату за роботу. Ми знайшли кол-центр, куди телефонувала наша героїня за платним номером. Як обманюють тих, хто телефонує в пошуках роботи? Дочекайтеся. Я підходжу їм. И они берут меня на работу. Там два дня, пока не будет жалоб. Она закрыла банку и говорит, чекай. Если вы сейчас меня не видите, возьмите, пожалуйста, слухавку. Еще раз на горизонте нарисуешься, срисую до конца тебя. А зараз повертаємось до історії Світлани, яка стала жертвою однієї з найпопулярніших сьогодні афер. Зателефонувала на платний номер, не знаючи цього. Такі номери з кодом 0900 часто вказують в оголошеннях з липовими вакансіями. Ми почали власне розслідування і вийшли на слід імовірних шахраїв. Колишній працівник фірми, куди зателефонувала наша героїня Світлана, зізнався, як саме ошукують тих, хто не знає, що це за номер. Ми продовжуємо шукати власника номеру, на який Світлана зателефонувала в пошуках роботи і отримала рахунок у 1052 гривні. Не було ніяких ні збережень. Чому він не попереджає своїх абонентів про те, що хвилина розмови коштує 140 гривень? Коли я набрала цей номер, ніяких предупреждень про те, що услуга платна. І чи реальні вакансії з оголошень, де вказаний номер з кодом 0900, розслідування із погрозами та сповіддю колишнього співробітника? Дивіться. Ми у Дніпрі, біля будинку, де офіційно зареєстрована компанія, якій належить платний номер, куди телефонувала Світлана в пошуках вакансії кур'єра. Але ні з цього боку, ні з іншого, нічого, окрім ресторану, музичної школи та кадрового агентства. Можливо, сусіди підкажуть? Ні, ну це ж юрліцо. То, може, тоді компанія-засновник знає, де розташована її дочірня фірма. Але перед нами звичайна багатоповерхівка. У прибудові, де має бути офіс, магазин кераміки. Не знаю.
Спробуємо тоді розшукати директора цієї компанії. В офіційному реєстрі ми знайшли інформацію, що цей чоловік керує ще однією фірмою, але вже в Києві. Навідуємося й туди. Але, схоже, тут та сама історія. За документами вказаний офіс 13, а насправді... Ще у нас всього тільки 7 квартир. 7. В цьому будинку? Звісно. І не може бути 13. За жодною з офіційних адрес немає ні компанії, які належать платні номери, ні її керівників. Цікаво, чому оператора, який має державну ліцензію і працює законно, так важко знайти? Ну, це я не тут. Нам вдалося розшукати чоловіка, який готовий відкрити нам цю таємницю. Він просить не показувати його обличчя, бо непокоїться за власну безпеку. Колись він опинився в такій самій ситуації, як і Світлана. Шукаючи роботу, набрав номер з оголошення і лише потім дізнався, що дзвінок був платним. Тож за телефонну співбесіду він заплатив майже 2000 гривень. А з приводу вакансії йому так ніхто й не передзвонив. Тож, аби розібратися, кому і за що він віддав стільки грошей, чоловік дізнався, що це за компанія, якій належить платний номер та інші платні номери, і влаштувався туди на роботу. Тут все зв'язано з комерцією, більше зв'язано з заробітки. Тепер він знає, як компанія-оператор заробляє гроші на довірливих шукачах роботи. Вони можуть бути заінтересовані, разом, що в поступленні грошей від кожного абонента, щоб вони пішли зарплату. Чоловік розповідає, що ця фірма має цілий кол-центр. Працівники просто збирають з різних сайтів пошуку роботи цікаві вакансії по всій Україні, копіюють їх, розміщують знову на тих самих сайтах, але вже зі своїм платним номером з кодом 0900. Але пишуть його так хитро, щоб на перший погляд номер був схожий на звичайний мобільний, який починається на 0900. На самом деле, сидят отдел операторов, мальчики, девочки, у которых перед глазами монитор, у которых в мониторе видна информация о работодателях по данному региону, по вакансии, по необходимым критериям соискателя. Они просто подбирают уже готову інформацію по запросу позвонившого абонента. Виходить, що вакансії реальні, але телефонуєте ви нереальному роботодавцю, ще й платите за це чималу суму. А от гарантії, що про вас дізнаються ті, хто справді шукає працівників, немає. Так і Світлані, які виставили рахунок у 1052 гривні за телефонну співбесіду, ніхто не передзвонив і на роботу не покликав. Хоча й обіцяли. Мені сказали, що я підходжу їм, і вони беруть мене на роботу. Далі колишній співробітник розкриває ще одну таємницю платних номерів. Виявляється, компанія-оператор завжди знає, коли їх перевіряють, і відповідно, коли можна порушувати закон. І тоді вони спеціально відключають попередження про те, що дзвінок платний. Допустимо, у вас сьогодні перевірка номерів. Ви знаєте, що вас будуть обзвонювати. Вам сообщили об этом. Після цього у вас є якесь час, условно, там 2 дні, поки не буде жалоб. Ви можете це время використовувати для того, щоб виключити цей інформатор. Чим менше абонент знає стоїмість дзвонка, тим більше абонентів позвонить і тим більше заробітна компанія. Так, очевидно, сталося й тоді, коли на платний номер телефонувала наша героїня у пошуках роботи. Колишній співробітник дає нам адресу, яку оператор не вказав у жодному з офіційних реєстрів. Саме там розташований кол-центр, куди колись дзвонив він, а потім і Світлана. Саме у цьому приміщенні мають працювати оператори, які приймають виклики на платні номери 0900. Ходімо перевіримо. Ось двері, за якими міститься кол-центр, який приймає дзвінки від шукачів роботи. Дзвонимо, стукаємо, у відповідь тиша. Аж раптом... Це компанія? А по рахунку? Мені потрібно з керівником вашим поспілкуватися. У мене нема ключів, я перепрошую, нема зарплати. Я приміщення прибираю. Так, а як вас закрили там? Мене закрив зранку і каже, чекай, побираєш, я прийду, тебе буду відкривати. Цікаво, що приховує за зачиненими дверима компанія, яка володіє платними номерами. І чому тут замикають працівників на ключ? Ми прочекали годину, але керівник, який мав відкрити прибиральницю, так і не повернувся. Ми написали лист керівнику компанії, аби він нам зателефонував, коли прийде відкривати свою прибиральницю, яку він закрив у офісі. Лишаємо лист тут. Нашого листа забрали, прочитали і навіть передзвонили. Ми не встигли поставити жодного запитання щодо роботи кол-центру, як почули... Начальник служби безпеки. Ви приходили в офіс, тут напугали людей моїх. Я вас там більше не бачу, тому що закінчився. А ваша фамілія? Як? Фамілію вам розкажуть.
Дізнатися, чому Світлану не попередили про те, що дзвінок на номер з кодом 0900 платний, нам так і не вдалося. Але саме відсутність голосового попередження допомогла жінці добитися списання з неї боргу. Якщо людина не бажає за це сплачувати, вважає послугу неотриманою, ми розбираємо кожну окрему скаргу і приймаємо рішення на те, щоб не тарифікувати це, да? Тобто зняти це тарифікування. Звичайно, що кошти, які ми не отримали, не отримує і оператор, який надавав цю послугу. То є, скажімо так, перелік факторів, які дозволили нам піти на зустріч і як прояв уваги до нашого клієнта скасувати це нарахування, яке відбувалося від оператора послуги Audiotex. Тепер Світлана працює в продуктовому магазині. Роботу знайшла через центр зайнятості. Каже, так надійніше. А подібні оголошення з проханням передзвонити щодо вакансії на платний номер досі бачить в інтернеті. І не розуміє, чому шахраї продовжують у такий спосіб витягувати гроші з нещасних безробітних. На ринку працюють кілька таких операторів. І що цікаво, нам більшість із них вдалося знайти. Вони спокійно відповіли на наші запитання. А от з цією компанією якась дивна історія. Ну, якщо людям нема чого приховувати, чому вони себе так поводять? Ну, тому що вони розуміють, що тут не повністю вони діють згідно на діюче законодавство. Я хочу ще додати, що про вакансію то не було мови. Мені здається, це була лише ширма, там не було реальної роботи. Согласен.